Тернопільський бандурист Дмитро Губ'як на п'ятий день війни опублікував на своєму ютуб-каналі нову пісню, яку назвав «Люті». Чоловік розповів, знайшов в інтернеті текст про війну і вирішив написати до нього музику. Зробив це за один вечір. Хто підступно у спину бив, як собака уже спочив, без молитв, без прощань рідні, буде добре вам в цій війні. То ляката завжди така, хто прийшов із мечем в руках, брав жінок і дітей як щит, того проклятим буде рік. Медобрат, епіцентр, підлог, штучно зліплений твій народ. Спробуй, вража, орда на зуб, гострий наш золотий. За день цей музичний твір набрав в інтернеті майже 1000 переглядів, розповів Дмитро Губ'як. Хочеться підтримати якось і наших героїв славних, які захищають нашу рідну землю. Ну і хочеться зробити взагалі те, що ти можеш для своєї країни. Я можу співати, я можу грати, я можу писати музику. Спочатку думав, чи взагалі на часі виставляти якусь музику, бо все-таки ми в такому періоді дуже складному зараз перебуваємо. Але я думаю, що цей період, по-перше, не назавжди, а по-друге, той героїзм, який виявляють наші Збройні Сили України на передовій, він мусить бути оспіваний мистецтвом. Дмитро Губ'як розповів, планує їздити в лікарні, в місця, де працюють волонтери, а також, де проживають тимчасово переміщені особи. Чоловік буде співати і грати для них патріотичні пісні.